Кожна секунда на вагу золота, як і кожна крапля води, коли мова йде про пожежу. Однак запасів у спецавтівці пожежники вистачає всього на 5 хвилин роботи. Далі ж у хід іде вода з гідрантів. Однак подекуди в області рятувальникам протипожежне водопостачання просто не знайти, бо його немає. Питання актуальне у всій області, однак в обласному центрі нагальне. Тільки вдумайтесь, майже 50% пожежних гідрантів в Ужгороді несправні. І між іншим, це найгірший показник на території держави. Аналогічна ситуація і в Мукачеві. Кричущі міста Ужгород, Мукачево, де до 50% пожежних гідрантів несправні, відсутні показники. Ці дорогоцінні хвилини, поки вона знайде пожежний гідрант чи взагалі джерело водопостачання, це хвилини, за які згорає майно наших співмешканців. Неодноразово пожежники зверталися до представників місцевого самоврядування з проханням відрегулювати ситуацію. Однак марно. В області півріччя відремонтовано, реконструйовано, поставлено нових 11 пожежних гідрантів, але це дуже мало. Взагалі наша область дуже зневоднена, ви це знаєте, це багато населених пунктів взагалі без річок, де відсутня можливість забору води. У водоканалі Ужгороду розповідають, в поточному році встановили 4 нові гідранти по вулиці Можайської та один по Шумній. Минулоріч замінили 20 пожежних гідрантів. Однак і справді майже 50% з більше як 400 гідрантів нині на робочі. І вона тут не тільки утримувачів. На сьогоднішній день на балансі водоканала 403 пожежних гідранта, плюс 12 відомственних, це 415. 98 пожежних гідрантів у нас неробочих, 101 заасфальтовані дорожніми організаціями. У водоканалі Ужгороду запевняють, намагаються працювати у цьому напрямку, незважаючи на кадрову проблему та відсутність коштів. А поки робота йде звичним темпом, рятувальники фіксують невтішну статистику. Так, протягом 2017 року в області зафіксували збільшення пожеж на 12%. Разом з тим і рік прийдешній для рятувальників розпочався не солодко. Тільки за перші півтора місяці загиблих під час надзвичайних ситуацій більше як на 100%, ніж у минулих роках. Тож варто сподіватися, що ці цифри змусять представників місцевої влади задуматися.